цю та сотні інших подібних автівок, покинутих власниками, скоріш за все, рано чи пізно чекає примусова евакуація. З машини вже облазить фарба, дзеркало відгнило та відпало, а під самою автівкою накопичується бруд та сміття. Цей Нісан припаркувався тут ще в 2014 році і з тих пір звідси нікуди не рухався. Всім привіт! В ефірі «Одеса на виворіт». І сьогодні ми вирушаємо на пошуки покинутих автівок, яких у місті сотні або навіть тисячі. Чим ця проблема загрожує місту та як з нею борються? Давайте розбиратися. Вперед, поїхали! Будній день, час пік, на вулиці Маршала Говорова, тягнучка, затори, як завжди, просто катастрофа з місцями для паркування, їх тут не знайти. Зате ось тут, попри дороги, стоїть собі старенька, так звана євробляха. Вона обростає пилом на цьому місці вже декілька місяців. І, схоже, ніхто не квапиться її звідси прибирати. Старенький Форд припаркований без порушень правил дорожнього руху. Тому співробітників патрульної поліції він не цікавить. І евакуювати цю автівку або накласти на її власника штрафні санкції правоохоронці не в змозі. Та й де шукати того автовласника, якому, схоже, байдуже на долю своєї євробляхи? Більшість із керманичів таких машин у цій ситуації звинувачують державну владу, яка так і не надала змоги розмитнити свої транспортні засоби за доступними тарифами. Подібних покинутих автівок на євро-номерах у місті сотні. Не дивлячись на численні протести їх власників, які навіть супроводжувалися спаленням машин біля Кабміну, суттєвого зниження вартості розмитнення так і не сталося. Тому керманичі євроблях вимушені кидати своїх залізних коней, де прийдеться. Можливо, це й краще, ніж спалювати їх на Банковій. Таких автотрупів по всьому місту тисячі. Дехто після чергової відмови держави у зміні вартості розмитнення відправив свої євробляхи на звалище, розібравши їх на запчастини. Але чимало власників просто залишили їх попри дороги – у дворах або гаражах. Тому подібні знахідки ще довго будуть нагадувати нам часи популярності автомобілей на євро-номерах, які перетнули кордон нашої держави та залишилися тут назавжди. Цю та сотні інших подібних автівок, покинутих власниками, скоріш за все, рано чи пізно чекає примусова евакуація. Відтепер кожен містянин може прийняти участь у цьому процесі. Написавши скаргу у мобільному додатку «Моя поліція» та повідомивши про неправильно припарковану, покинуту або викрадену автівку, яка була помічена у місті. На сьогоднішній день це чи не єдиний механізм, за допомогою якого ви можете вплинути на безвідповідального автовласника та домогтися примусової евакуації покинутої автівки. Але працює ця система лише в разі, коли машина припаркована не за правилами дорожнього руху. В усіх інших випадках вона займає своє місце законно. Кожна доба простою автомобіля на офіційному штрафмайданчику обійдеться власнику автівки приблизно в 1000 гривень. Тому якщо така машина все ж таки поїде на примусову евакуацію, то назад вона вже, як правило, не повертається. А всі витрати за послуги евакуатора лягають на плечі міста. Це одна з головних причин, чому Одеська мерія не квапиться приймати комплексну програму евакуації так званих автомерців. А тут у нас вже навіть не автобрухт, а справжній музейний експонат. Старовинний «Москвич» 50-х років минулого сторіччя випуску стоїть у пожвавленій частині проспекту Шевченка вже декілька років поспіль та є рекламною площею сусіднього закладу харчування. Займає він добрячі півполоси та є однією з причин численних автозаторів, які постійно трапляються у цьому місці. Старовинна модель автівки та її рожевий колір кидаються у вічі ще здалеку. Незвичайний автомобіль на дорозі добре помічають майже всі водії. Але тим сумніше спостерігати цей експонат у такому вигляді. Машина роками стоїть на проїзній частині, покривається брудом та іржею. І за відсутності відповідного догляду, якого, схоже, немає взагалі, вже давно перетворилася на об'єкт нерухомого майна. Раритетна автівка, схоже, вже набридла не тільки автомобілістам, а й власникам цього рекламного об'єкту.
в багатьох місцях, з машини вже облазить фарба, дзеркало відгнило та відпало, а під самою автівкою накопичується бруд та сміття. Тож поступово потенційний музейний експонат перетворюється просто на груду металу. Спочатку з автівкою фотографувалися та з зацікавленістю вивчали незвичайний автоекспонат. Але згодом машина перетворилася на проблему не тільки для автомобілістів, яким доводиться її оминати та стояти у насиченому трафіку, а й двірникам та іншим комунальникам, які не мають можливості навколо неї поприбирати. Вирішити цю проблему комплексно в масштабах міста представники Одеської міської влади поки що так і не змогли. Така спроба була, але зараз всім знову байдуже. В Одеській мерії декілька років тому вже приймали постанову про масштабну примусову евакуацію покинутих автівок у місті. Але вона працювала недовго і дуже вибірково. Евакуатори пройшлися лише по Молдаванці та центру. Тим часом чимало автобрухту чекає на них в інших куточках Одеси. Є питання і щодо юридичної складової цієї ситуації. Адже це явна реклама, за яку в міський бюджет не надходить жодної гривні. Приклад використання фактично нерухомих автівок в якості вуличної реклами прийшов до нас з-за кордону. Але якщо там ця справа суворо регламентована, то в наших реаліях цей процес дуже швидко перетворився на суцільний хаос. Але зараз ця тенденція пішла на спад, і на перехрестях ви вже майже не знайдете так званих автотрупів. Хоча у віддалених куточках Одеси таких автівок ще дуже багато. Ще одна типова ситуація для нашого міста – це використання фактично нерухомих автівок у якості мобільного складу. Один з таких ми знайшли на перетині вулиці Довгої та Львівської. Він стоїть на проїзній частині місяцями, а прямо навпроти розташована точка торгівля. Це овочі та фрукти, які ночами зберігаються саме у цій автівці. Паркуватися заборонено, а от користуватися автобусом-автоскладом – чому б і ні. На 7-й станції Люздорфської дороги цей нерухомий об'єкт стоїть тут як вкопаний вже довгий час. І чомусь у представників поліції а ніяких питань він не викликає. Варто зазначити, що останнім часом правоохоронцями проведено чимало роботи з ліквідації подібних автотрупів. Але знаючи масштаби цієї проблеми в Одесі, схоже, цей процес тільки починається. Найчастіше подібні автосклади встановлюють поблизу продуктових ринків, де в зберіганні товарів є щоденна необхідність. Найбільше їх було поруч із славнозвісним привозом, де із старих газонів навіть велася активна торгівля. Цей приклад підхопили торгівці по всьому місту. І тепер такі об'єкти можна зустріти майже в кожному районі Одеси. Чимало автомерців довгий час можна було спостерігати у найбільш пожвавлених куточках міста. За їх допомогою декілька років поспіль рекламували та продавали послуги автострахування. Більшість з таких точок наразі вже ліквідовано. Але досі на багатьох вулицях можна побачити залишки цієї автокампанії. Це покинуті трупи на колесах, які також ніхто не збирається прибирати. А знайти їх власників вже давно нереально. Але у випадку саме з автоскладами поліція просто ігнорує проблеми. Цей автосклад поблизу Олексіївської площі ми спостерігали в одній з наших попередніх програм близько півроку тому. Як ми бачимо, з тих пір тут нічого не змінилося. Під автівкою купа бруду, номерів на ній нема, і вона явно звідси давно нікуди не рухалася. До речі, припаркована вона на самісінькому перехресті. Схожих точок зберігання товарів поблизу одеських ринків можна знайти чимало. Ця ситуація вже більше схожа на міську традицію, а боротися з традиціями, схоже, ніхто не хоче. Вартість оренди навіть одного квадратного метру у центрі будь-якого сучасного мегаполісу може сягати тисячі доларів на місяць. Тому кожна шпаринка там під суворим контролем та приносить кошти у міську казну. Але Одеса, напевно, поки що не входить до когорти дійсно коштовних міст Європи. Тому в нас тисячі паркомісць простоюють, захламляються та лише псують вигляд міських вулиць.
Наступний об'єкт нашого антирейтингу стоїть на французькому бульварі на розі вулиці Довженка. Це шикарний білий лімузин 80-х років випуску зі шкіряним салоном. Його припаркували тут поруч із трамвайними рейками близько 5 років тому. І це ще одна рекламна площа місцевого закладу харчування. Ще десяток років тому така автівка могла стати прикрасою будь-якого автопарку. Лімузини асоціювалися з розкішшю та багатим життям справжніх мільйонерів. Але часи змінюються, і навіть такі автоперлини стають непотрібними та відходять у тінь історії. Саме так сталося і з цим транспортним засобом. Спочатку це був предмет гордості, а зараз – чергова проблема для міста та автовласника. З законністю використання подібних рекламних площ можна довго сперечатися, але формально правил дорожнього руху ця автівка не порушує. Вона не стоїть на проїзній частині та не заважає руху ані транспортних засобів, ані пішоходів. Але спеціального регламенту для розміщення таких об'єктів у місті не існує, тож правоохоронці не в змозі вплинути на цю ситуацію. Тож 5 років простою на одному місці – це, схоже, далеко не рекорд. І автівка тут може залишитися ще й надовше. У співробітників поліції до власника лімузину питань не виникає. Хоча, можливо, й сам автокерманич давно забув про свій раритетний транспорт, адже ніяк за ним не доглядає. Тож поступово цей об'єкт може перетворитися, наприклад, на собачу будку або гніздо для птахів. Найсумніше, що ця досить відома та помітна автівка у місті роками стоїть без руху та вже давно втратила свій привабливий зовнішній вигляд. Колеса спущені, чимало елементів відламані, машина обростає брудом та поступово перетворюється на черговий об'єкт автобрухту, якого можна чимало знайти у місті. Тож це вже не реклама, а скоріше навпаки – ганьба для закладу автовласника. Ну і лідер нашого антирейтингу – автівка, а точніше її залишки, які стоять на парковці вулиці Грецької. Цей Нісан припаркувався тут ще в 2014 році і з тих пір звідси нікуди не рухався. Машина займає повноцінне паркомісце, яке за 7 років простою могло принести чимало коштів у міську казну. Оренда декількох квадратних метрів міської землі у самому центрі Одеси коштує чимало. Але у цьому випадку паркомісце було отримане безкоштовно. Цей Нісан стоїть на вулиці Грецькій ще з 2014 року. Тоді він став жертвою вуличних сутичок, які відбувалися у місті 2 травня. Машину розтрощили, і вона стала фігурантом кримінальної справи. Слідство триває досі. І кінця краю йому не видно. Тим часом старенька автівка залишається таким собі заручником ситуації. Відновленню або ремонту ця автівка вже точно не підлягає. Тим більше, що її продовжують трощити, постійно розбиваючи то вікна, то двері. Захист у вигляді плівки явно не допомагає. Тож насправді цей об'єкт все більше нагадує лише груду металу, яка знаходиться у самому центрі нашого міста. Подібних юридичних нонсенсів або жертв людської недбалості по всій Одесі сотні, а може навіть і тисячі. Вплинути на кожного з гори автовласників неможливо у першу чергу через відсутність комплексного підходу до проблеми. У поліції недостатньо повноважень, щоб масово евакуювати автобрухт. А одеська мерія просто не хоче брати на себе клопітку та досить складну функцію по очищенню міських вулиць від покинутих машин. Тож, за всіма фактами можна зробити висновок, що контролюючі органи одеського авторуху працюють вкрай вибірково. Десь навіть 5-хвилинна зупинка буде коштувати вам штрафу, а в інших місцях автомерці стоять місяцями або навіть роками, загороджуючи проїжджу частину та псуючи вигляд міських вулиць. Отже, саме такою була наша сьогоднішня топ-п'ятірка покинутих автівок у місті. В нашій програмі ми намагалися показати навіть не конкретні випадки, а комплексні проблеми, тож їх чимало. І, схоже, ніхто з цим не бореться. Тож кількість автотрупів на одеських вулицях тільки продовжує зростати. Зробимо наше місто зразковим. Побачимось!